Ні, взагалі дивно. Одразу ж після отримання вакцини Інна Величко зізнається, досить довго вагалась, вакцинуватись чи ні. Дівчина каже, під час своєї роботи патрульні поліцейські контактують з великою кількістю людей, отож кожен день на службі ризикують захворіти. Спочатку, коли тільки почалась етап вакцини, так, спочатку я вагалась, тому що зрозуміло, що це щось нове, ніхто не знає, як організм відреагує і тому інше. Багато інформації так само в ЗМІ, є плюси і мінуси. Але поспілкувавшись з близькими, так само дізнавшись деяку інформацію від лікарів, все-таки прийняла рішення вакцинуватися. Так, це є важливо для патрульного, тому що ми є в зоні ризику, ми постійно спілкуємося з великою кількістю людей і ніколи ти не можеш знати, де саме ти захворієш. Щеплення поліцейським роблять вакциною CoronaVac виробництва Китаю. Перед самою вакцинацією патрульні заповнюють згоду, проходять огляд у лікаря і вже потім отримують щеплення. Після того півгодини люди спостерігаються для того, щоб не було реакції на вакцину. Через 30-40 хвилин після вакцинації людина відпускається додому. Якщо на протязі доби двох є якісь скарги, зв'язуються з лікарем, дається телефон особистий лікар, який оглядав, і надається необхідна допомога консультативна. На сьогодні побічних реакцій ще не було. Процес вакцинації проходить планово, так як має бути. Вакцинація для співробітників патрульної поліції є добровільною. Нині півсотні поліцейських погодились на вакцинацію. Щеплення отримали більше 20 правоохоронців. Взагалі робота патрульного поліцейського пов'язана з контактом з громадянами кожного дня. Це є наражання себе на небезпеку, а також своїх близьких. Тому, звичайно ж таки, вакцинуються працівники і є така тенденція до збільшення кількості. Вже близько 50 осіб записалися на вакцинацію і зараз все розділяється на групи для того, щоб уникати скупчення людей, щоб все відповідало нормам. Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.